Перший потяг «Дніпро-Хелм» вже на пероні. Дніпряни поспішають зайняти свої місця. Серед них і пані Анастасія. Вона 3 роки поспіль їздить до Польщі за сімейними обставинами. Дотепер на дорогу витрачала по декілька діб. Нині всього 20 годин. Їздила я через Київ, а дорога плюс добиратися довго. Тут швидше, в поїзд сів, а на границі, не так, допустим, як ми, якщо перевозчиками їхали, тому що там треба довго стояти. Тут все комфортно. Однією з перших придбала квиток пані Тетяна. Каже, раніше дістати їх був то ще квест. Це намного легше, звісно. Відправлення прямо з нашого міста. Їхати в Київ – це не зовсім удобно, звісно, тому що з білетами завжди проблема. Тому я вважаю, що це дуже добре. До Хелма доправлятимуть 10 вагонів, а це майже 300 пасажирів. Серед них Софія. Ділиться умовами, приємно здивована. Літом я їхала в Львов і порівнювала умови, я дуже дивлена. Я ніколи не бачила таких поїздів. Во-первых, в містах, во-вторых, в вешалочки є якісь індикатори, там, звуки, навіть можна визвати проводника. Такі вагони зробили на Кременчуцькому заводі. Вони мають підвищений комфорт, каже начальник потяга. Насамперед, це комфорт для пасажирів. Їм не треба їхати в автобусі чи стояти на кордоні в пробці. Все-таки їхати по асфальту і їхати відпочиваючи в вагонах, де ти можеш відпочити, лягти, поспати, а не сидіти. Це важливо. У вагоні також спеціально облаштували купе для людей з інвалідністю. Ліжко можна легко підлаштувати для зручності пасажира. А ще? Тут також є виклик провідника. Мало людини погано, він може нажати кнопку, зв'язатися з провідником, попросити там допомогу. Та навіть у дорозі можна підтримати ЗСУ та зробити донат. В довгу дорогу ми маємо для пасажирів велике розманіття чаїв. Зокрема, в нас є бойовий з донатами на армію та розвідувальний. По 5,50 з кожного стаканчика йде на армію донати. У перевізника кажуть, саме на польський напрямок мають шалений попит. Тому й відкривають нові можливості для пасажирів. Ми фіксуємо величезний попит на Варшаву. Це один з основних базових наших напрямків, який ми намагаємося з усіх можливих сил закривати. Хелм – це у нас працює напрямок на Варшаву і з Варшави, відповідно, у Берлін. Це такі основні такі базові напрямки, які ми пропонуємо нашим пасажирам. Квиток із Дніпра до Хелма коштує 2200 гривень, а з Хелма до Варшави – близько 500. Їх можна придбати онлайн у мобільному застосунку «Укрзалізниці». Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».